Друзі, всім доброго вечора! Зазвичай перекупи – це дуже класні психологи. Але сьогодні відео про те, як перекупи перепсихували і нахлобучили саме себе. Короче, ситуация следующая. Есть очень интересный экземпляр на нашу экспертную точку зрения. Автомобиль Volvo XC90 с мотором T8. Короче, вроде бы все хорошо, но по описанию есть сюрпризы. Об этом немножко позже. И объявление подано с грамматическими ошибками. Такое впечатление, что человека просто не пускали в школу, выгнали из детского садика. Ну, опачки, что они так тормозят. Не знаю, где пишется ВИН-код, бо не дає. Да, и не дає ВИН-код, бо не знаю, де він пишеться. Тому не дає ВИН-код. Просто не хоче давати. Просто не хоче давати ВИН-код. Короче, там більше всього заказчика интересує, скільки допів туди встановлено. Бо написано, що всі возможні, які тільки бували в Volvo, всі встановлені в цю машину. Що, навіть Night Vision? Ну, походу, так. Да. Це, ну, ви бачили по опису, що там дуже все граматично, того треба буде вживу видивлятися. Я опис читав, я далі не подивився. Так, а там нема що дивитися. Ну, мається на увазі опис самого автомобіля. Там фотографії по кругу і пару швів сидіння. Ладно, як би там не було, їдемо дивитися цього Вольвіка. От побачите, я кажу зразу, що нічого зараз там не буде. Це наша спеціалізація. Да, до речі, цікаво стало сразу всім. Ну, у нас щойно була нарада, і Андрій Олександрович, а у мене є така машина, все. Ну і що машина? Після того, як показав об'яву, три вільних фахівця поїхали. Відкинули свої діла і поїхали смотрити. Ми ціни заробили. Цінник автомобіля 79 333. 79 333 чогось. Доларів, наприклад. Так, або новості не дивився, або реально, блін, не знаю, що таке долар. В гривнях виставив, воно вже конвертація підтягнула в доларах. Ну що ж, буває. 81 825 євро або 3 мільйона гривень 849 276 гривень. Треба заказчику позвонити, щоб в гривнях їм, якщо що, привіз. По рублю. По гривні, вибачте. Тік. Це приблизно 2 пакета босу в гривнях буде. Два пакета BOSS? Так. Да. Такі були раніше чорні BOSS пакети. Типа як зараз BMW? Ну, типа того. Зараз BMW вже не модно. Пакети BMW не модно, але кошти в пакетах BMW носить модно. Зараз модні пакети, зелені пакети від АТБ. Вони на самом деле білі, але на них написано, що вони зелені. Да ладно. Доброго дня. Добре. Русский, украинский, как удобней? На украинский. Нам цей автомобіль, я мене звати Микола, я представник компанії «Один авто», нам цей автомобіль для замовника треба зняти, тому запитую, чи не проти... Давайте, добре. Виходите. Доки що дякую. Вона не 22-го року, вона 21-го року. Да. Можете глушити. А продається 22-й. Вона чистий 22-й рік, чи вона... 21-й, я казав. Тобто просто вказано в об'яві, що це 22-й модельний. Сплутувалися 22-го. Це вся поїздка за кордон. Ну, на Західну Україну і назад. А ви цей автомобіль продаєте, чи ви власник? Я власник. Перший власник чи по документам? Перший. Ми міняли тільки номера, забрав вчора. Забрав номера. У мене були... Тобто в реєстраційних діях там є тільки там зміна номерного знаку і все? Так, щоб розповісти дуже, ну як то кажуть, толерантно. Я знаю, що цей дядько мене обманює. Ну, тобто він каже, що він власник, перший, єдиний, був куплений автомобіль і був замінені номери. Я бачу. Я вам навіть скрін зроблю, що цей автомобіль був куплений по договору купівлі-продажу. Тобто він був перепроданий. До речі, зараз він вже має нового власника. Але на той момент, коли ми його оглядали,
Якби був зміна номерного знаку, я б побачив, що там було написано просто зміна номерного знаку. А так цей автомобіль вже був проданий. І по факту цей автомобіль має вже два власника. Але дивимось далі. Ми поки що нікого не провокуємо, бо ми на стороні замовника. І нам треба автомобіль в першу чергу. То, що дядя нам лапшу на уші вішає, я це зрозумів ще на стадії об'яви. Дивимось далі. А де її тонували? Ну, в смислі, оце плівка тонована. А що? Ні, я про те, що пузирки. Що тут такого? Ні, тут не треба такого. Я до того, щоб свою копілочку знань і місце, куди не зовсім треба їхати. Бо іноді у нас стає питання, куди їхати, і коли збираєш, бачиш такий бездоганний автомобіль. Вона Остапана Бандери, там біля Вольва. У них прям там на цьому на обтягувалась повністю пленку і... Ну, по плівці я бачу, вона плюс-мінус норм обтягнута і завернута правильно, але тонування, ну, з піском, з бульбами таке не зовсім зручно. Ну, вже можу сказати, що не максимальна комплектація, тому що немає датчиків автопарковки. Ну, типа, комплектація хороша, інскріпшн, але автопарковки немає. Так, по паскам безпеки, що у нас тут? 05-07, нормально. І, до речі, пасок не заюзаний. Оця либа, вона дуже легко стирається і майже в усіх автомобілях вона така трохи підзамучена. Так, ну тут ніде нічого не віднімалося. Класно, машина оклеєна, до речі. Дуже класно. А ні, ось косячки є. Не дуже класно. Тут трохи забагато запустили і пішло пузирі. Якби отак зробило по канту, було б краще. Ну, то таке діло. По зазорчикам красота. Ну, що я можу сказати? Автомобіль дійсно непоганий. А де її полірували? Хто її полірував, плівку мається на увазі? Ну, я бачу, сліди поліролі вон позабувалися. Навіщо плівку полірувати? На кераміку ще на пленку наносив. Навіщо? Захищаю вам. До речі, що стосовно нанокераміки? Нанокераміка наноситься тоді, дійсно, на плівку треба сказати, що є плівка, на котру наноситься нанокераміка. Нанокераміка – це коли всі крапельки сразу же стікають вниз і все. Це звичайна плівка, звичайна поліуретанова від камінців, від всякої хрені, від царапок. А забита в прощелинах. Просто звичайний поліроль. До речі, зараз я прицеплю шмат відео, де капот отак піднятий і каплі, сука, отак схопилися своїми клапками і навіть ніхто нічого нікуди не стікає. Тобто це не нанокераміка. Каже, що сніг не буде наліпити. Тут пленка не та, що полірується. Ні, я до того, я бачу сліди полірування, але... Ви придираєтесь до всього, я вже... Ні, ми не придираємося. В даному випадку я просто задаю питання і... Не поняв. Ну, плівку перелюрували. Склонний рід 21-го року. Фари в неї теж 21-го року. Ремені безпеки теж 21-го року. Ну, це вона вся плюс-мінус до 300. В неї подвійний склопакет. Повний привід. Накладки в пройомах на порогах без підсвітки. Гравійна фронт. Все, розумію. Секрет покажу для некоторих. Все провтикана загрузка, бачу, доставали, поцарапали. Ну, да, є таке. Тоненька і вся відклеюється по контуру. І дуже багато підвійних пінкодів. Та пленка, яка полірується, вона не жовтіє. Коли хлопчина той, що продає автомобіль, трохи устав від наших запитань, він викликає свого водія. Приїжджає його водій. Ну, чесно кажучи, я їхав, думав, буде тут набагато гірше. Звісно. Машина ж не нова. Ні, справа не в тому. Справа, коли люди не надають ВІН-код, то це трохи так підозріло. Цікавий факт. Водітель підходить до нашого оператора і запитує: а ти продаєш цей автомобіль? Ну, напевно, трохи не в'їхав в тему, що ж взагалі відбувається. Ми купуємо автомобіль чи ми продаємо автомобіль? А я похож на власника автомобіля цього? Ти? Так. Звісно. Підходить, спрашує, ви власник автомобіля?
А, он к тебе? Да. Скажи да, вот так ему в лицо камеру еще. Вы хотите что-то сейчас рассказать? Она не продается. І тепер дуже просте запитання. Що ж це за водій, що не знає власника цього автомобіля? Бля, тут все крутилось, знаєш, по морді. Що скажеш по поводу машини? Мутная. Мутная, блін. Розказували, що пленку полірували керамікою за этот. Отлично. Є пленка, яка полірується, але це не ця пленка, це звичайно антигравійна пленка. Дивіться сюди, пластик не обклеївся, тут нема пленки, тобто вона вже не повністю пленки. Согласен? Угу. Бачите закінчення пленки? Ось ця нижня частина, молодець, він не в пленці. А что скажу? Ну, предварительно какого-то мяса я по ней не вижу. То есть я ехал, я, честно говоря, думал, будет хуже. Ну вот откровенно хуже. Я позаглядывал под капот. То есть тут всякие косячки, небольшие. Вот. Но сказать, что машина где-то была в пизде... А мне кажется, что была в пизде. А ну-ка, покажи-ка. Ну, стойки крутились. Ну и что? Рычаг крутился. Ну, новая машина, бля. Какого хера лезть к стойкам? Нагибаемся. Ну це треба знизу дивитися. Поки що. Я скажу так, кузов не цілий. Ні, Сергій Вікторович, не туди ти смотриш. Не туди? Ну я думаю, туди. Я думаю, ні. Я думаю, не туди. Я думаю, сюди. А я думаю, що якщо і руль у нього ровно стоїть. Ровно. Это все снизу надо смотреть. Да. А вообще на развал заехать и посмотреть в пространстве. Но у меня колеса. Есть к этому вопрос. Но все эти вопросы можно посмотреть снизу. Нет, ну это насечки с одной стороны. Смотри, когда оно крутится, оно вот этим берется и зажимается. А когда их раскручивают, остаются грани с двух сторон. Здесь, видишь, насечка с одной стороны. Поэтому сказать, что оно крутилось, плюс смотри. Если убрать, то ореола от того, что переставлялся сам стойка, я особо и не вижу. То есть, видишь, вот есть с одной стороны, вот с этой. Как затяжка. Как затяжка. А раскрутки нету, поэтому все это относительно. Знаешь, иммигрант. Нелегал европейский. Европейский нелегал. Зараз намагаємось знайти в округі СТО. Ніде нема світло. Паритет нема, Вольво нема, такий плюс-мінус Bosch сервіс, світла нема. В гаражі їхати на такому апараті, ну якось, блін, не з руки. Пошуки СТО продовжуються. Ойлер, типа, все класно, да, ми вас можемо записати на 17 часов. Камон, через 6 часов. Да. Блін, невже така? Я вже пробив. Тут тільки одна нормальна СТОшка є. Але в них електричества нема. А до речі, давай поїдемо до нас. Принаймні запропонуємо. А ми йому сплатимо за паливо. Або за електричне. За електрику. Краще за електрику, вона дешевша. Хоча де він зараз підзаряджатися буде, це питання. Скрізь світла нема. Ай, блін, я тащусь. Любитель електричок, зараз ваше время настало. Едем к нам на Здолбуновскую? Съемка, что... Давайте адрес, я подъеду. Здолбуновская 7D, СТО Ордрайв. Або один авто запишите и едем сразу в купе. А мы зараз за вами. Хлопцы полетели. Ну, с приводу 22-го року я ему задаю питание. Я говорю, а где тут 22-й рік? Так он на 21-го. Я говорю, знаешь, что 21-го? Ну, с 22-го в эксплуатации. Я говорю, ну да. Саме так. 55 тысяч долларов она должна стоить. А не 79. Ну, по оценке. Так а я клієнту і кажу, ну, типа, за музику, типа, десятку переплачувати, а взагалі, типа, ціна 50-55 і не більше. Тут допів ніяких нема. Ну, так, 55 вона, типа, пробивається. А і по ВІН-коду вона теж 22-й год іде. Первична реєстрація в 21-му році.
19-го. Вона 21-го года випуска, а модель не 22-го. Ось, де розшифровка він. 22-го, 19-го, 10-го, 22-го машина куплена по договору купли-продажи. Пусть не пиздит, що він просто міняв номера. Это... От в самому низу подивіться, розшифровка він. Модельний 22-й. Модельний 22-й, але на 21-го року. Ну а що він каже, де третій ключ? Нема ключа, було два. Піздун. Третій ключ іде маленький. Сервісний називається. Не сервісний, а пляжний він, чи якийсь там. Ну, пляжний? Купательний, який завгодно. Не сервісний. Мається на увазі, коли все схоронив, і такий маленький-маленький. Підійшов до машини, мац вона, чпок закрилась, труси його засунув кудись там подалі, потайний карманчик. І все. А ти чув, пленку зробили кераміку? Піздунів я не слухаю. Кераміка. О, дивіться, як починають машину оглядати. О, блін. Торги починаються, блін, а машина... Плюс 600 баксів машина, дзинь! Приїхала компанія «Динавто», машина срочно подорожчала. Подорожчала, так? Да? Так, да, вже на 600 баксів дорожче, типа зараз буду торгуватися. А зараз приїдемо, я спитаю, а хуй ти проїхав зараз 20 кілометрів, машина подорожала на 600 баксів, блін. Отут треба загострити увагу, бо саме зараз, в перший раз, вони підняли вартість автомобіля рівно на 600 доларів. Але дивимося далі. Типа он показал, что машина едет, чи що? Оу, блядь, твою мать, блядь. Он хочет, чтобы мы ее купили сразу или что, блядь? Дебил, блядь. Это сорвало его крышу. Конкретно из крутого. Все, пошел, пошел. Дурбецало. Пошел, чувак, шашковать. Він что, там педаль газа нашел, чи что? Ні, це ми просто з Гаванського спускались, то накатом він так пішов. Ти ж бачиш, як тільки в горку починаємо їхати, він перестає їхати. Як з горочки чуть-чуть, то він починає валити. Дивився, бач, накатом пішов. Бля, дитину, те, що тільки з автошколи випустили. Я сюди вже 150 заходив би. Не зрозумів, вона на тормозах заходив. Твою мать, блядь. А що вона так ламає? Ти хоч знімаєш, так? Да? Так. Да? Там що, стабілізаторів нема? Бач, під горку опять не їде. Гібрид здувся чи що? У мене зараз друге питання. Він зараз хоче нам машину так швидко показати, чи він так хоче нас сіпатися швидко? Електричество закінчилось. Бля, я там є. О, не, тут не валіть за ним. Зараз побачимо, як він по цих ямах піде. Як далеко сейчас... в нього колесо улетить? Сейчас... До строїтерів долетить чи ні? Зараз правий ряд займе. Давай, і в жопу, сітру. Ага. Секунд. А йому-то що? Це ж не його тазик. Не його, да? Ні, ну це ж... власник в шляпі прийшов, сказав, зараз з вами залишиться водій, а я поїхав. Бо багато справ. А вам не кажеться, що це два співвласника компанії «Пиздко»? Там де «ко» — це «коріш». Насправді, вся зав'язка сюжета відбулась після того, як закінчилась зйомка десь через 2 години. Додивіться до кінця, і ви зрозумієте, в чому смак цього відео. Торжественно піднімаємо флаг. Ага. Ладно, посижу. Короче, стал я заложником ситуации того, что сейчас будут осматривать автомобиль внизу без меня, а я остаюсь сверху, потому что я сильно толстый. Сижу, жду с моря погоды. Кстати, чуть-чуть неприятный момент. Я не уверен, что камера передаст, но вот здесь вот есть. Сейчас попробую споймать вот так вот. Здесь вот вмятинка. Я уже хочу кушать. Мы в офисе нажрались вчера.
В офісі нажралися. А як же я? Разве що продолбіть эту і трубочку мені скинуть. Ідеального, к сожалению, в нашій житті немає нічого. Не, ну понятно. Зварювати. Ну не корито. Ну, не корито. Гаразд, дякую. Причепник трохи вийшов з посадочного місця. Тут коробка не кручена. Гаразд. Нічого не кручено. Невеличкі тріщинки в сальноблоках. Ну, не страшно, не критично, не смертельно. Тут трошечки блистить масло, не замили на заміні масла. Диски, колодки, шарові, все в порядку. Подвісний підшипник трохи вилетів. Угу. Зможна там штопорне кольцо провтикане. Сюди, бач, як вийшов. Угу. А це, я думаю, по гарантії можна обратитися. Якщо є гарантія. Да. А так, все норм. Тук-тук. Нормально. Ну там виліз підшипник, понял, подвісний. Полосі правий. Он со стопора отошел, вышел. Со стопора, со стопорного кольца, то есть его надо назад и... Там, наверное, стопорное кольцо вылетело вообще, может, нет, не было его. Ось відповідь від офіціалів. Цей автомобіль по цьому ВІН-коду гарантія до 30.09.23 року. Дивились, плакали, поки ми їхали з місця зустрічі на СТУ. Автомобіль подорожчав на $600 в моменті. Я задаю питання, чому? А тому, що вже інший клієнт вже забирає, і ми вже їдемо, зустрічаємось на сервісному центрі. Мається на увазі на МРЕО. Місце, де реєструються автомобілі. А якого бені ми її дивились тоді, якщо є вже людина? Не зрозуміло. Ну, тобто, є декілька запитань, але ми вже розуміємо, що відповіді по цьому автомобілю не буде. Тому шукаємо далі. Я нагадаю, що автомобіль вже подорожчав на приблизно $600, ну майже на 700. Тобто він вартував 79 333, коли ми його подивилися. Він почав вартувати ровно 80 тисяч. Ну, хлопці подивились, поглянули, там не безліч недоліків, там їх мало, їх можна усунути. Але перекупи бачать, що хлопці і так куплять цей автомобіль, тому психологічний момент, піднімається ціна. Після того, як ми оглянули автомобіль, вона ще піднімається на $600. І автомобіль вартує вже $80 600. Ну, тобто ми домовлялися за 78, нагадаю, до того, як ми їхали попередньо. Якщо ми щось знаходимо, буде він ще дешевший. А тут вони задирають ціну. І кажуть, слухайте, друзі, якщо ви не забираєте цей автомобіль, у нас вже стоїть людина в сервісному центрі, не колупайте на мозги, у нас її вже забирають. Це дуже часто працює, тому щоб заробити трошки побільше, використовують саме цей прийом. Ну, не ведіться. І саме тому приклад цього відео, що не ведіться, це все лапша на уші народу. Ось вона є доказом. Коротше, зараз дивимося далі, шукаємо. Продовження історії, напевно, буде, але не з цим автомобілем, не сьогодні, не зараз. Бо у нас розмова розламалася, ще не почавшись. Мається на увазі, автомобіль, та по своїй суті, він не кончений. Ну, тобто він не викатаний до всарачки. Є в нього недоліки, на котрі треба було, ну, нормально скинути, в моєму розумінні. Але дуже терміново знайшлась людина, що купує цей автомобіль і вже поїхали оформляти. За $80 000. Це було даремно. Витрачений марно час. І хлопців, що показували автомобіль, і наш, то, що ми подивились, і замовника, то, що він нас замовив, бо щось тут, щось пішло не так, скажімо так. Пам'ятаєте, декілька хвилин назад я казав, що це тільки зав'язка сюжету. Так от, після того, як ми закінчили, відпустили автомобіль, пройшло декілька годин, ми вже знімали зовсім іншу машину. До речі, ось цей автомобіль, то, що ми знімали після цього Volvo. І тут телефонує хлопчина, що продає цей автомобіль. Каже, приїжджайте, забирайте за 78. Напевно, щось не сложилось. І тут у мене запитання. Водитель, хлопчина, єдиний власник, 78, 80-600, дуже багато незрозумілого. І питання, навіщо ми цей автомобіль готові було забрати за 78 тоді? Ладно, пішли далі. Я думаю, що, напевно, на цьому все. Друзі, всім до побачення. З вами був...
Микола Тарануха і частина команди «Одинавто». Поки що у нас на цьому все. Цей проєкт закінчується, але ми шагаємо далі. Бабочку. Я їсти хочу. Я теж. Я не можу щось казати, я хочу пошли. Їсти все, пішли що, їсти. Пробіг тесті, кажете, великий, так? Да? Да, замовляємо. Знаєш, де мак? Да. Мені біг тесті. Можеш пойти сам.